Курсанти та студенти Академії Державної пенітенціарної служби сьогодні у Чернігові на пагорбі Слави урочисто присягнули на вірність українському народові. Цього року до Академії вступили 486 курсантів та студентів. З них 282 навчатимуться за держзамовленням. Деталі в сюжеті Лілії Мельник. Маршем першокурсники Академії Державної пенітенціарної служби йдуть на присягу. 4 роки на одному факультеті, але в різних групах навчатимуться брати-близнюки Дмитро та Артем Савенки. Спочатку Діма рішив, а тоді я за ним. Я мрію стати дисциплінованим, а брат більше всього хоче, так сказати, футболістом. Да, стати спортсменом. Курсант першого курсу Владислав Сонець вирішив продовжити справу свого батька Олександра. Він працює в сфері виконання покарань. Я хотів, щоб мої батьки гордилися мною, і я дивився, як вони працюють, в якій сфері вони працюють, і ця сфера мені дуже подобалась. Я горжусь своїм сином, так як він пішов на цей нелегкий на сьогоднішній день шлях. От, я думаю, що він справиться і не підведе батька. Цьогоріч до академії загалом вступило 486 абітурієнтів, як на денну, так і на заочну форму навчання. Присягнули на вірність 113 курсантів і 58 студентів. У нас поступило близько 500 чоловік, із них десь 272 на державний бюджет. Решта – це студенти, які будуть навчатися на контракті. Що стосується магістратури, також ми набрали в повному обсязі. Академія цьогоріч святкує ювілей 40 років. Зараз тут навчається більше 1600 курсантів та студентів. Лілія Мельник, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів.